уряд сьогодні продовжив адаптивний карантин та режим надзвичайної ситуації в країні до 31 грудня. А відсьогодні адаптивний карантин працює за новими правилами. Обмеження діятимуть після переходу країни у жовту зону. Втім, це справа кількох днів, прогнозують у МОЗ. Навчальні заклади продовжать працювати, якщо 80% представників колективу матимуть жовтий чи зелений ковід-сертифікати. У разі запровадження червоного рівня епіднебезпеки заклади освіти не закриють на карантин, якщо 100% працівників буде зелений сертифікат, тобто повний курс вакцинації. Ковід-сертифікати за двома кольоровими опціями містять інформацію не лише про щеплення, а й про негативний результат тесту, що діє 72 години або про одужання від коронавірусу. Діятимуть обмеження і на відвідування закладів культури і спорту на участь у масових заходах. У жовтій зоні їх не обмежуватимуть, якщо всі відвідувачі, крім неповнолітніх, та щонайменше 80% працівників закладів матимуть жовтий або зелений сертифікат. Нові правила не передбачають обмежень для транспорту. Перевіряти наявність сертифікатів у пасажирів не будуть. При цьому водії мають бути вакцинованими.